Мы еще втрачаем же кадры. Вы знаете, сколько сегодня специалистов поехало до Китая? И специалистов, и рабочих рук выезжают. Рабочие руки выезжают. Один и два, по-моему, рабочих на одного пенсионера. Там скоро уже рік два, демография наша нас сгубится. А скільки дітей наших їдуть до Польщі, до Чехії навчатися і там залишаються. Так вони ж там залишаться. Так, не там залишаться. Якщо з України їдуть, так сказати, туди мігранти, так вони зовсім не ті, що з іншого боку їдуть. Їх сьогодні наших з задоволенням сприймають, так сказати, і в Польщі, і ті самих, і в Чехії, і в других країнах. Їдуть туди професійні в основному сьогодні люди, а ми втрачаємо.